Близько 700 військовослужбовців беруть участь у навчаннях «Чисте небо 2018», які сьогодні розпочались на Вінниччині та на цьому аеродромі у Староконстантинові. Повітряні сили української армії представляє 350 військовослужбовців. Це екіпажі тактичної та військово-транспортної авіації. Проведення багатонаціонального навчання «Чисте небо 2018» дасть змогу підвищити рівень взаємосумісності управління діями авіації, льотних екіпажей, інженерно-технічного складу, фахівців логістики, зв'язку, пошуково-рятувального забезпечення. Навчання сприятиме зміцненню регіональної безпеки та військового співробітництва, що на сьогодні є актуальним та допоможе протистояти агресивній політиці Російської Федерації. Участь у навчаннях беруть 350 військових з країн НАТО. Командувач військово-повітряних сил Національної гвардії штату Каліфорнія Клей Гаррісон каже, авіатори зі Сполучених Штатів перейматимуть досвід українських льотчиків. Я, звичайно, навчився в них багато чому, тому що різні ВПС різних країн світу, вони різні. І це звичайна справа. І тому, коли ми бачимо, як працюють інші країни і як працюють їх літаки, як вони проводять свої операції, ми отримуємо з цього свій досвід також. За словами заступника головного штурмана авіації командування повітряних сил Збройних сил України Геннадія Шолодько, крім українських літаків Су-27, у навчаннях братимуть участь американські F-15, котрі напередодні прибули на Староконстантинівський військовий аеродром. Загалом під час навчань, які триватимуть до 19 жовтня, військові планують здійснити 350 вильотів. Михайло Жила, Володимир Паламар. Новини Поділля. Центр.